У вас є критичне мислення, освіта та власний погляд на світ. Але що станеться, якщо вас помістити в епіцентр розлюченого натовпу або в оточення людей, які фанатично вигукують одне й те саме гасло? Ваш інтелект почне випаровуватися. Це не метафора, це нейробіологія. Коли ми стаємо частиною маси, наш неокортекс, відповідальний за логіку, капітулює перед лімбічною системою. Ми перетворюємося на єдиний організм, керований первісними імпульсами. Сьогодні ми розберемо, як сучасний ієрархічний світ і прагнення до влади пробуджують у нас тваринні інстинкти, змушуючи найрозумніших індивідів ставати частиною колективного божевілля. Це історія про те, чому в групі ми втрачаємо обличчя, але знаходимо ікла. Будь-яка група людей миттєво вибудовує ієрархічну піраміду. Це закладено в нас на рівні приматів. У дикій природі визначення свого місця в структурі зграї – це питання виживання. У сучасному офісі, на мітингу чи в онлайн-спільноті діє той самий механізм. Коли з'являється альфа, лідер, який демонструє впевненість і силу, інтелект інших учасників групи починає підлаштовуватися під його волю. Ми підсвідомо шукаємо того, хто візьме на себе відповідальність за рішення. Розумна людина робить дурницю не тому, що вона її не бачить, а тому, що інстинкт ієрархії каже: бути згодним з вожаком безпечніше, ніж бути правим і самотнім. Ми жертвуємо істиною заради статусу в групі. Це тваринний страх опинитися на нижньому щаблі, де ресурси обмежені, а ризики максимальні. Натовп – це не сума окремих людей. Це новий примітивний організм. Коли ви стаєте частиною маси, ваша особиста відповідальність розчиняється. Ви відчуваєте анонімність. Це момент, коли «я» перетворюється на «ми». В цей момент виникає ілюзія всемогутності. Тварина всередині нас відчуває силу зграї. Те, що ви ніколи не зробили б наодинці, не вигукнули б образу, не розбили б вітрину, не підтримали б абсурдне рішення, стає легким у натовпі. Влада маси діє як наркотик. Вона вимикає сором і страх особистого покарання. У дорогому костюмі чи в робочій уніформі людина в натовпі відчуває те саме, що й вовк у гоні. Азарт полювання і відсутність моральних гальм. Чим більша група, тим нижчий її середній інтелект. Натовп завжди думає на рівні своєї найпримітивнішої ланки. Чому ми так запекло захищаємо ідеї своєї групи, навіть якщо вони очевидно хибні? Тут вступає в дію механізм соціального домінування. Нам важливо, щоб саме наша група перемогла, щоб наші цінності домінували над іншими. Це війна за територію, яка перемістилася в простір ідеологій. Коли ми сперечаємося в коментарях або на вулицях, ми не шукаємо правду. Ми боремося за домінування. Визнати помилку своєї групи означає визнати слабкість своєї зграї. А слабка зграя програє. Розум стає інструментом для виправдання тваринної агресії. Ми використовуємо складні терміни та інтелектуальні конструкції лише для того, щоб легітимізувати своє бажання загризти опонента. Це сучасний одяг на старому інстинкті – знищити чужинця, щоб забезпечити безпеку своїм. Влада – це найсильніший афродизіак і найсильніший токсин для мозку. Коли людина отримує владу над масами, її здатність до емпатії знижується, а коли маси відчувають близькість до влади, вони втрачають здатність до сумніву. У цьому полі високої напруги розумні люди починають робити дурниці синхронно. Це називається груповим мисленням. Ми ігноруємо альтернативи, ми пригнічуємо внутрішніх дисидентів, ми створюємо ілюзію одностайності. Це тваринний ритуал єднання. Як зграя гієн, що разом видає один звук, натовп розумних людей видає одну велику дурницю, бо в цей момент їхні серця б'ються в одному ритмі підкорення
та агресії. Ми міняємо здатність аналізувати на затишок колективного безумства. Отже, чому розумні люди роблять дурниці разом? Тому що всередині кожного з нас, під шаром цивілізації, етики та освіти, сидить істота, якій мільйони років. І ця істота дуже хоче бути частиною чогось більшого. Ми прагнемо ієрархії, ми боїмося вигнання, ми жадаємо домінування. І коли натовп кличе, ця істота прокидається і бере керування на себе. Чи можна цьому протистояти? Тільки через усвідомлення, тільки розуміючи, що в групі ви стаєте вразливішими до маніпуляцій та інстинктів. Наступного разу, коли ви відчуєте непереборне бажання злитися з натовпом у єдиному пориві, зупиніться. Згадайте, що ваша найбільша сила – це ваше індивідуальне «я», а не ваша здатність бути частиною розлюченої зграї. Натовп пішов далі, але ти залишився тут. Ти обрав індивідуальність замість безпечної тиші більшості. Твоє місце серед тих, хто не боїться бути вигнаним за правду.